Відбуваємо інформаційні підсумки четверга. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії Олександра Дементьєва. Мої вітання. Продавала кавуни на узбіччі траси та потрапила під колеса автівки. 16-річна дівчина постраждала в ДТП на в'їзді у Санжійку. Аварія трапилася близько 10-ї ранку. Водійка автомобіля Kia Magentis намагалася обігнати ВАЗ, але раптово вдарила по гальмах. Внаслідок чого втратила керування та влетіла у торгову точку, де кавуни та дині продавала неповнолітня дівчина. Її від удару відкинула на декілька метрів. Далеко лежала. Блин. Забирали в сознании, почти. Говорят, оперируется. Но она говорила. Но она не говорила адекватно. То есть удар сильный был. Разорвали стопу, перелом руки. Я так понял, травма тазовидной части. Постраждалу дівчину та кермувальницю ушпиталили. Дельта вже в Одеській області. Станом на 5 серпня медики Одещини виявили небезпечний штам у мешканок Одеси та Рені. Обидві жінки захворіли ще в червні, мали симптоми ГРВІ, лікувалися вдома та вже одужали. Жодна з пацієнток не була за кордоном і не контактувала з людьми, що приїхали з інших держав. Загалом в Україні вже офіційно підтвердили 143 випадки інфікування новим штамом COVID-19. Про це заявив головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, найбільше випадків інфікування дельтою зараз у Волинській, Одеській, Тернопільській областях, а також Чернівцях та Києві. Другі після Києва. Одещина знову лідирує за добовим приростом інфікованих. Всього лабораторно підтвердили 75 нових випадків COVID-19. Загалом в Україні поставили діагноз коронавірус понад 1000 людей. За добу від ускладнень хвороби загинуло 25 осіб. При цьому в Одеській області жодного летального випадку. Всього від COVID-19 померло більш ніж 53 тисячі осіб, з яких понад 3 тисячі – мешканці нашого регіону. Додам також, в Україні триває вакцинація препаратами Pfizer, Moderna, AstraZeneca та CoronaVac. Зробити щеплення можна у пунктах масової вакцинації тепер не лише у вихідні, а й у будні. Вже другий такий центр відкрили в Одесі в парку імені Горького, в приміщенні дитячого навчального центру. Ще один працює у видавництві «Чорномор'я» на площі Бориса Дерев'янка. Режим роботи з 9 години ранку до 6 вечора щодня. Самовільний благоустрій двору у будинку пам'ятки архітектури завершився конфліктом між сусідами. Один із мешканців Новосельського, 75, за власний кошт вирішив покласти нову бруківку, почистити зливову каналізацію та укріпити підвальні приміщення. Але незадоволені роботами сусіди поскаржились до міського управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини. Як розвивався конфлікт, дивіться далі в сюжеті. И никогда вода не заливалась. Теперь посмотрите, как дверь. Она притыкала к этому покрытию. Притык. Зимой поведет дверь, а кстати, идите сюда и заткните. Жінка висловлює обурення через роботи з благоустрою, які власним коштом організував один з її сусідів. Каже, таке облагородження може бути небезпечним для будинку пам'ятки архітектури. Саме тому й написала скаргу до міського управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини. Мені неудобства це не доставляє, але мені доставляє, я думаю, последствия. Правильно ли все зроблено тут, якщо немає проєкту, немає розрішення і заключення людей, які в цьому щось розуміють. Вони кілька разів перекладували все, тому що в початку взагалі було все задрано. Вот. Я поняла, що це люди, які абсолютно не розуміють, що вони роблять. Проте інші мешканці двору ремонтними роботами задоволені та повністю підтримують чоловіка, який їх влаштував. Кажуть, комунальники та міська влада, попри численні прохання, ніяк не допомагали їм облаштувати двір. А в місцевому житловому управлінні «Ренесанс ЛТД 92» пояснюють, на це в них не вистачає грошей. У нас дворовое покрытие в аварийном состоянии. В результате больших ливневых дождей у нас полностью, как говорится, приходит разрушение фундамента дома. Поэтому, значит,
жилец нашего дома решил за свои средства, с помощью еще, как говорится, жильцов дома, провести ремонтные работы по дворовому перекрытию, чтобы не было разрушения фундамента. Вот. Ну, в связи с тем, что он начал делать эти работы, один жилец нашего дома стал писать жалобы, не разбираюсь, как говорится, совершенно в технических вопросах. Люди розповідають, чоловік поклав нову бруківку, прочистив зливову каналізацію та укріпив підвальні приміщення. Завдяки цьому двір має значно охайніший вигляд, ніж раніше. Он сделал очень обустроенную территорию. Он сделал ливневки, чтобы дети бегали, тут игрались. Это старый фонд, это Одесса, куда наш город должен вливать свои средства и поддерживать. А это все поддерживается за счет частных лиц. Люди, которые вкладывают свои деньги, чтобы жить, чтобы облагородить территорию. В міському управлінні з питань охорони об'єктів культурної спадщини пообіцяли розібратися в ситуації. Кажуть, найближчим часом ухвалять рішення щодо правомірності та безпечності самовільно проведених робіт з благоустрою на Новосельського, 75. Тетяна Фоміна, Євген Міглей, Євген Ячменцев, 7 канал. Українських будівельників із професійним святом урочисто привітали на подвір'ї Софіївського собору в Києві. Вітальні слова пролунали з вуст народних депутатів та профільного міністра. Чимало з тих об'єктів, які сьогодні частково, я підкреслюю, частково представлені, вони є найкращими. Ми бачимо сьогодні приклади за минулий рік, які побудовані в рамках програми президента «Великого будівництва». І я хотів би сказати про те, що чимало з тих об'єктів я бачив ще на етапі котловану. І це справжнє диво. Ми для вас підготували законопроект 5655. І я обіцяю, що разом з міністерствами ми точно цифровізуємо всі процеси для того, щоб вам було простіше працювати. Ми зробимо дуже грамотний нагляд з боку міністерства. Ми зробимо жорсткий контроль з боку органів місцевого самоврядування. І все для того, щоб в нашій країні в сучасному будівництві залишалися лише доброчесні забудовники. Зазначу, програма «Велике будівництво» у 2021 році передбачає зведення чи реконструкцію більш ніж 6,5 тисяч кілометрів доріг, 70 шкіл, 50 дитсадків, 20 медзакладів, понад 140 приймальних відділень тощо. У 2020 році побудовано більше, аніж 400 об'єктів, і я дуже радий, що ми говоримо і про нові школи, про нові дитячі садки, про об'єкти спортивної інфраструктури, про приймальні відділення опорних лікарень, їх нас реконструйовано 210. І хочу зазначити, що програма «Велике будівництво», вона продовжується в 2021 році, в 2022 році. Нагадаю, День будівельника в Україні відзначають щорічно. В другу неділю серпня цього року свято припадає на 8 число. Одесити поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу на честь 80-ї річниці з дня початку 73-денної оборони міста від нацистських загарбників. До ранкової акції вшанування пам'яті долучилося більш ніж 100 містян, та ще й досі люди продовжують відвідувати меморіал. Серед них військові, представники влади, а також одесити, що особисто бачили Другу світову війну та навіть брали в ній участь. Зізнаються, неможливо викреслити з пам'яті те, що відбувалося тоді. Работали психиатры, сказали вычеркнуть с этой памяти, вычеркнуть. Но со мной рядом стояли и фронтовики. С них тоже, потому что фронтовики от 4 года на фронте и до самой смерти они во сне шли в бой. Это страшная война. І такої війни ще не було ніколи. Я переконаний, що для нас, для одеситів, для всіх, хто є патріотами нашого міста, це та сторінка, яку ніколи неможливо перегортати. Домогтися справедливого покарання для живодера, що морив голодом кошенят та собак, цього вимагають від прокуратури одеські зоозахисники. Також вони звернулися до редакції 7-го каналу, аби вчинене не зійшло зловмиснику з рук. Каже, торговець зі старокінного ринку замість притулку влаштував пекельні умови для тварин. 62 кошенят живими залишилось 17. Деталі дивіться в сюжеті Айсель Мінової.
Блін, всі дохлі лежать. Яка там вонь тихать, ти ужас. 25 травня громадськість шокувала відео в соціальних мережах, на якому ледь живі тварини вимушені сусідити вже померлими. Експертиза, яку замовили волонтери, показала, кошенят вбили, у них були зламані хребці. Зоозахисники кажуть, відтоді минуло більше ніж 2 місяці, а до розгляду справи так і не перейшли. Тож наразі мусять докладати зусиль, аби шкуродера покарали за законом. Если мы в очередной раз сейчас спустим это все на тормозах, уже прошло 2,5 месяца, а если в течение 3 месяцев не рассмотрено административное правонарушение, оно просто расписывается за давностью времени. То есть эти люди, которые 15 лет собирают этих несчастных животных на староконном рынке, ну, людьми их, конечно, назвать можно с большой натяжкой, будут продолжать заниматься, они и другие подобные им, заниматься этим кровавым бизнесом. А волонтеры все так же будут вот собирать, лечить. Аби дізнатись про подальший статус кримінального провадження, разом з волонтерами наша знімальна група навідалась до прокуратури Малиновського району. ЄРДР є. Ясно. Вот. Вы говорите, уголовного дела нет. ЕРДР – это уголовное дело сейчас. По поводу сейчас идет досудебное расследование. Секундочку. Я сам животных люблю. Вот. Я хозяйка приюта, это я все это дело... Я вам говорю, все будет по закону. Не переживайте. Слова прокурора заспокоїли волонтерів. Попри це, кажуть, якщо і цю резонансну справу закриють на користь шкуродера, то виходитимуть на мітинги. Та додають, від таких горя підприємців зі старокінного ринку продовжують потерпати тварини. Могли б врятувати і їх, але грошей не вистачає. Тетяна Кузікова, яка взяла заморених кошенят на піклування та сплачувала лікування, ділиться. Крім них, її притулку ще 64 тварини потребують допомоги. Суммы колоссальные, где-то 120 тысяч обошлось их все лечение. Люди помогали, спасибо огромное, там пеленки, еду, деньги приносили. Но 20 тысяч на сегодняшний день еще висит на мне долг. И я с удовольствием, я готова идти еще как бы бороться с ними, но мне просто некуда девать животных, потому что у меня забит приют. Крім старокінного ринку, є й інші проблеми. Жебраки з тваринами, які пропонують фото за гроші. Це болісна тема для одеських зоозахисників. Діляться, аби вилучити з несприятливих умов та лікувати хвостатих, бракує ресурсів. Тільки у Фейсбуку запити про допомогу приходять щодня. Зоозахисники просять всіх небайдужих допомогти у порятунку тварин. Можна переказувати кошти на рахунок, вказаний на екрані, або погасити борг за лікування постраждалих від рук шкуродера тварин напряму в клініці «Імпульс» на Грушевського, 50А. Нагадаємо, за жорстке поводження з чотириногими в Україні можна отримати від 17 тисяч гривень штрафу або позбавлення волі строком від 5 до 8 років. Айсель Мамінова, Валентин Мірза, 7 канал. Краса спорту через красу мистецтва. Виставку творчих робіт Анастасії Ївлєвої відкрили у свято Архангелу Михайлівському жіночому монастирі. На заході, присвяченому Олімпійським іграм 2020, відбулася презентація дитячих купальників для гімнастики. Приблизно 30 юних спортсменів продемонстрували свої музичні, танцювальні та акробатичні номери у спеціально змодельованих та зшитих для виставки костюмах. Создание купальника – это тоже большая часть атрибута номера гимнастки, где включен ее характер, также произведение, композиция танца, все элементы, то, что она будет показывать на площадке, как она будет выступать. Очень многое зависит и от одежды, в которой она одета, как она себя будет чувствовать уверенно. Ну, очень круто, купальники, все красиво, очень круто, мне нравится. Я більше показувала, що я вмію, як і всі дівчатки. Організатори кажуть, головна мета заходу – підтримати вітчизняних спортсменів на Олімпійських іграх в Токіо. Унікальні віяла 18-20 століть з країн Європи та Азії в Домі Блищунова створюють проєкт на основі найбільшої серед державних музеїв України колекції віял. Вона налічує 45 одиниць унікальних пам'яток з шовку, мережева, паперу, пластин слонової кістки, рогу та черепахового панцира. Всі віяла є в науковому каталозі. Його онлайн-версію поступово розробляють в музеї. В 3D-форматі вже можна подивитися 10 експонатів. Віяло для нашого музею – це такий особливий експонат, бо таких колекцій дійсно в Україні не так багато, навіть приватних, а державна така колекція –
єдина. І справа в тому, що вона повністю, майже повністю експонується. Це теж в Україні такого нема. Один із продавців цих віяров придумав хитрий прийом, як вернуть, возродить традиції віяра, і придумав так називаємий язик віяра. Я не одна, коли ми прикриваємо лицо, приоткриваємо губи, я люблю себе. Определенный отказ. Презентувати каталог планують 29 жовтня, а в грудні стартує виставковий проєкт. Долучитися можуть всі охочі, достатньо зробити фото людей з віялами у будь-якій точці земної кулі. Світлини надсилайте на музейну пошту до кінця жовтня. Найцікавіші авторські знімки прикрасять виставку, яку готують в рамках проєкту. Детальну інформацію дивіться на офіційному сайті музею, а також на його сторінках в Фейсбуці та Інстаграмі. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.